4 кримським татарам, звинуваченим у тероризмі у так званій Алуштинській справі Хізбут Тахрір, оголосять вирок 16 серпня. Південний окружний військовий суд, що в російському Ростові-на-Дону, який розглядає справу, відмовив Лінуру Халілову, Руслану Мєсутову та Ельдару Кантемірову у виступі з останнім словом, оскільки вони хотіли говорити рідною кримсько-татарською мовою. Висловитися вдалося лише Русланові Нагаєву, який від початку засідання говорив російською. Окупаційні прокурори вимагають засудити 4 кримських татар на 66 років, призначити Ельдару Кантемірову 14, Русланові Нагаєву 15, Русланові Мєсутову 18 та Лінуру Халілову 19 років. Окупанти звинувачують кримсько-татарських бранців у тероризмі та спробі захоплення влади через нібито причетність до забороненої в Росії організації Хізбут Тахрір. За словами захисників, обвинувачення так і не змогло навести істотних доказів про вини бранців. Им из четверки не дали возможность высказаться в последнем слове на своем родном языке, на крымском татарском. Судья пресекал данное действие, говорил о том, что только на русском языке. Данное слово было дано моему подзащитному. Он также за всех выступил, четко выступил, сказал, что нет никаких доказательств его и, в частности, его сотоварищей к данным преступлениям, которым они обвиняются. Он аргументировал тем, что следователь, что авторы дела, в том числе там, следователь, прокуроры, сами себе противоречат. Экспертиза ненаучная, не имеет вообще никаких религиозных или других научных оснований, а тайные свидетели совсем не тайные и, более того, лживы. Моего бабашку Руслана Нагаева и его сотоварищи обвиняют в террористических действиях. И в своих прениях он не раз подчеркнул, что ни он, ни его сотоварищи не имели ни единого террористического умысла, ни единого террористического действия, не совершали и даже не думали об этом. Все данные дела построены исключительно в доказательной базе чтения книг, изучения нашей религии, обсуждения проблем нашего народа, да, и решения насущных проблем. То есть на сегодняшний день Российская Федерация ущемляет права мусульман Крыма, крымских татар, не разрешая нам исповедовать нашу религию в полном объеме, изучать ее для правильного ее претворения. Ущемляются наши права на родной язык, ущемляются все наши базовые права, закрепленные в Конституции Российской Федерации. Мы трактуем это как репрессии и геноцид по национальному и религиозному признаку. Попри погіршення стану здоров'я 64-річного Зікерії Муратова, окупаційний суд залишив його під арештом до 17 листопада. Нині Муратов перебуває в медсанчастині Ростовського СІЗО, де його лікують від коронавірусу та двосторонньої пневмонії. За словами адвоката Еміні Авамільової, стан бранця тяжкий, оскільки він дихає лише завдяки концентратору кисню. Ще до арешту він боровся з підвищеним тиском, мав проблеми з опорно-руховим апаратом та травленням, бо до цього оперували жовчний міхур. Втім, попри це, окупанти його утримують в СІЗО з липня минулого року, звинувативши в тероризмі та спробі захоплення влади через нібито причетність до Хізбут Тахрір. А теперь, учитывая, что человек вот с таким огромным количеством хронических заболеваний, в условиях СИЗО заболел коронавирусом, и, естественно, со слов, опять-таки, медицинских работников, уровень кислорода в его крови, это уровень сатурации, у него был от 80 до 90, и что в настоящее время к нему применяется вот этот кислородный концентратор, естественно, можно сделать вывод, что состояние здоровья моего подзащитного – это как минимум средней степени тяжести. И, естественно, сторона защиты ходатайствовала об изменении меры пресечения и избрании в отношении него домашний арест. К сожалению, суд не услышал доводы защиты, и ходатайство прокурора было удовлетворено, а ходатайство стороны защиты было оставлено без удовлетворения.
Український воїн дістав вогнепальне поранення неподалік Південного на околицях окупованої Горлівки. Про це повідомляють у штабі Об'єднаних сил. Він зараз у шпиталі, стан здоров'я бійця середньої тяжкості. У тому ж напрямку окупанти били з важких мінометів, протитанкових ракетних комплексів та гранатометів. Під ворожі обстріли також потрапили оборонці Пісків та Новомихайлівки. На обстріли російсько-окупаційних військ українські захисники відкривали вогонь у відповідь. Про дії збройних формувань Російської Федерації повідомлено представників ОБСЄ через українську сторону СЦКК. Станом на 7 годину ранку 13 серпня порушень режиму припинення вогню не зафіксовано. Українські воїни контролюють ситуацію в районі проведення операції Об'єднаних сил з відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації. Цього місяця ворог інтенсивніше перекидає на окуповані території Донеччини та Луганщини нове озброєння, боєприпаси та пальне. Про це повідомили в українській розвідці. Вантажі женуть з Росії через неконтрольовану ділянку державного кордону. Зокрема, з території Росії завезено близько 1 тисячі тонн пального. Також нові партії озброєння і боєприпасів. Серед них бойові броньовані машини та набої калібру 12,7 мм для великокаліберних кулеметів і снайперських гвинтівок. Для приховування постачання бойової техніки і майна військового призначення окупанти використовують як дороги, які переходять через перепускні пункти на неконтрольованих Україною ділянках кордону, так і обхідні шляхи. Екологію під ніж заради магістралі. Окупанти для будівництва ділянки Тавриди між Севастополем та Ялтою знищать близько 8 тисяч рідкісних та червонокнижних дерев. Серед них більше 7 тисяч різновидів кримської сосни та більше сотні високих ялівців. А ще більше 1000 рідкісних дерев обіцяють пересадити. Роботи з вирубування покладені на лісове господарство окупованого Севастополя. Підприємство отримає близько 40 мільйонів рублів. Фірма-підрядник будівництва дороги обіцяє відшкодувати знищені дерева і висадити вдвічі більше молодих рослин. Але не вздовж траси, а де-інде. За словами екологів, саме відсутність дерев уздовж траси призводить до ерозії та підмивів шляху. Водночас, кажуть, це сильно вплине на екосистему південного узбережжя Криму. В нынешних условиях деревья во всем мире недооцениваются. Оно и пылезащитное мероприятие выполняет. Допустим, в нынешние времена пандемии, когда человек испытывает легочные проблемы, избытков кислорода у нас нету. Даже если посадить новые, вы же понимаете, что молодое дерево, старое, которое вековое, оно не заменит. Отвратительно отношусь. Я против вырубки леса. Его не так легко вырастить. А жить нам здесь, без леса, все. Здесь и так экология нарушена. Поменялся климат у нас. Я думаю, это из-за этого поменялся. Ветра. Раньше ветров таких не было. Конечно, плохо. Мое мнение, как жителя Севастополя уже с 95-го года, что это не страшно, когда вырубается какое-то количество якобы краснокнижных деревьев, которые там еще доказать, что это все деревья. И 2-3 дерева, оно роли никак не играет. Потрійне ДТП на Кримському мосту і знову за участі військової техніки окупантів. Автотроща сталася у напрямку Новоросійська. Камуфльований радянський автокран «Урал» зацідив у задню частину тентованого КАМАЗа. А той, у свою чергу, наздогнав малолітражку «Фольксваген». Про постраждалих не повідомляється. Рух шляхом частково обмежили. Автівки пускали єдиною вільною смугою. МЗС України запустило офіційний сайт Кримської платформи. Про це повідомив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. На сайті можна буде дізнатися найактуальнішу інформацію про Кримську платформу, яка постійно оновлюватиметься. Зокрема, щодо пріоритетних напрямків – політики невизнання, санкцій та безпеки, захисту прав людини, екологічних та економічних наслідків російської окупації Криму. Згодом з'являться версії сайту іншими мовами. Портал має кілька розділів: Крим до окупації, Крим в окупації, Кримська платформа, експертна мережа Кримської платформи та, власне, розділ саміту Кримської платформи, який відбудеться 23 серпня у Києві.
Я всіх запрошую відвідувати цю сторінку. Вона буде розвиватися, будуть з'являтися нові іномовні версії цієї сторінки. І це буде постійна платформа для функціонування Кримської платформи онлайн. На цьому сайті ви зможете знайти актуальну інформацію про цю важливу ініціативу. Міністр Кулеба також задоволений реакцією Лаврова на саміт Кримської платформи. Очільник російського МЗС під час незаконних відвідин окупованого Криму видав низку гнівних заяв щодо перемовин та їх учасників. Зокрема, назвав Кримську платформу збіговиськом. Бурхливі водоспади з доріг мчать до Міллякчесмі. Середмістя окупованої Керчі, яке 2 місяці тому пішло під воду. Все починалося з незначної мряки, але за кілька годин і упродовж ночі впало 2-місячні норми опадів. Місцями шляхи паралізовано, є проблеми з електропостачанням та інтернетом. Окупаційна влада повідомляє про 2 загиблих в розпал стихії. Ще 1 людина зникла безвісти і майже 4 тисячі постраждали. Окупанти нарахували щонайменше 40 підтоплених приватних садиб. Вкотре дісталося центральному стадіону імені 50-річчя жовтня. Ледь встигли оговтатись від минулої повені, як знову футбольне поле стало більше схоже на басейн. Нічого не помінялось. Не витримує й занедбана інфраструктура. Місцями водоспади падають просто зі стелі. Керівництву першої лікарні, яка чи не найбільше постраждала у минулу повінь, окупаційна влада наказала перенести все, що можна, на 2-й поверх та приготувати резервні джерела харчування. Своєрідне піклування від окупантів відчули і підприємці з центрального ринку. Напередодні їх повідомили про можливе підтоплення та традиційно захаращену дощову каналізацію. Але розгрібати наслідки, як завжди, доводиться самотужки, а зранку ще й ганятися за товаром. П'ятницю керчани зустріли по коліно у воді, тому оминали водні перешкоди хто як може. А річка Міллякчесмі, що протікає середмістям Керчі, знову перетворилася на захаращене болото з поліетиленовими пакетами, пляшками та несподіваними гостями. У нескінченних заторах встала й ділянка сумнозвісної траси Таврида. Містянам оголосили про евакуацію, розгорнули 26 пунктів тимчасового розміщення. Окупаційна влада хоче розмістити там майже 8,5 тисяч людей, але евакуйовано всього 10. Одне лихо за іншим. Не встигла Туреччина погасити пожежі на півдні, як почався новий природний катаклізм на півночі. Це повені на Чорноморському узбережжі. Їх викликали сильні дощі. 11 людей загинули, понад 1300 були евакуйовані. Багато людей залишаються в пастці в своїх будинках. Людей вивозять на човнах і гелікоптерах. Розміщують в будь-яких вільних приміщеннях. Так, близько 700 осіб поселили в студентських гуртожитках. 1 людина загинула в районі Сіноп. Найбільше загиблих не менш як 10 в провінції Кастамону. Врятованих від повені в Кастамоні людей евакуювали в безпечні місця. Ця жінка чекає, що рятувальники знайдуть її онуку, яка зникла під час повені. У той день мати дівчинки відвела свого сина на 4-й поверх житлового будинку і віддала свекрусі. Тоді кинулася шукати доньку, але не знайшла її.
Немає моєї 5-річної онуки. Вона залишилася там. Чекаю, дай Бог, щоб її врятували. Доступ до багатьох регіонів автомобільними шляхами поки закритий, оскільки через повені обрушилися мости. Також деякі села і містечка залишаються без електрики. В районі Аздавай, провінції Кастамону, водою також зруйнувало міст. Місцеві жителі почали розбирати наслідки повені в своїх будинках та на робочих місцях. Таке ми бачимо вперше. Верхня частина міста – ліс. Дерева з нього припливли сюди. Всередині нашого будинку каміння і земля. У нас немає ні води, ні світла. У результаті сильних дощів затопило 50 житлових кварталів району Пінарбаші, що в провінції Кайсері. У кварталі Олук-Кая не пережила повінь свійська худоба. Ви бачите, в якому стані наш будинок. Колоди, зруйнувавши стіни, потрапили всередину. Намагаємося прибрати дерева. Більше нічого не можемо зробити. Всюди грязюка. Жандармерійські та муніципальні бригади, які отримали звістку про повінь, прибули до мікрорайону і кинулися на допомогу людям. За свої 70 років я бачу таку катастрофу вперше. Нехай Аллах збереже нас від бід. Кілька моїх вівець загинули, нічого вже не зробиш. Я втратив 10 тонн пшениці. Ми чекаємо допомоги від нашої держави. Іншого виходу немає. Варто відзначити, що влітку на півночі Туреччини повені бувають часто. У цю пору року дощі тут особливо сильні і рясні. Минулого року через розгул водної стихії загинуло щонайменше 5 людей. Втомлені та знесилені ці алжирці намагаються підручними засобами врятувати свої оселі від вогню. З протипожежного обладнання тільки гілки. Боремося з цим вогнем 5 днів. Немає електрики, води, газу, інтернету. Тут нічого немає. Ми втомилися. Пожежі охопили північ Алжиру. В регіоні Кабілія загинуло вже 65 осіб, у тому числі 28 військових, яких направили гасити вогонь і рятувати місцевих жителів. Втім, в цьому селі кажуть, що ніякої допомоги від влади так і не дочекалися. Величезна пожежа. За хвилину загорілося всі села в регіоні Кабілія. Народ Алжиру кинули. Від влади ми не отримали нічого, крім погроз. Люди об'єдналися, отримуємо допомогу звідусіль. Гуманітарна допомога надходить від пересічних громадян. Її можна отримати, наприклад, у цьому сусідньому селі. Я привіз їжу, меблі і все, що їм потрібно. Це потрібно було зробити. Коли приходить лихо, потрібно допомогти. Хочемо допомагати тим, що маємо. Наша роль – отримувати допомогу з усіх куточків країни і потім розподіляти її серед жителів сіл, особливо серед тих, хто постраждав найбільше. Алжир – одна з країн Середземномор'я, які нині страждають від пожеж на тлі аномальної спеки. Масові займання вирують також в Греції та Італії.